Пармезан, камамбер, козячий, норвезький та синьою пліснявою. З таких видів сиру Наталія робить цукерки. Жінка зізнається, підгледіла ідею в інтернеті. Мені здалося це дуже незвичним і цікавим. Я ніколи не пробувала такий смак, але мені дуже захотілося його відтворити, зробити самостійно. Тоді ж жінка вирішила взяти участь у розіграші курсу по виготовленню сирних цукерок. І перемогла. З цього почався її шлях. А далі експерименти, відпрацювання технологій, помилки та перші успіхи. За півтора роки вже встигла відточити майстерність. Сьогодні Наталія користується переважно рецептами, запозиченими з курсу, але й свої вигадувати не забуває. Ми ж в Мелітополі живемо, це ж тут черешні вирощують. Я хочу створити таку цукерку, щоб був там черешня була, щоб такий був смак. Можливо, черешні, там з амаретто і там пармезан, наприклад, і там молочний чи білий шоколад. Цього року разом із своїми виробами пані Наталія брала участь в одному з фестивалів крафтових виробників у Запоріжжі. Каже, люди спочатку не вірили, що це сири, дивувались. Але реакція була переважно позитивна. Ще однією перевагою відпрацювання нових рецептів є спільно проведений час з родиною. Так, одну із домашніх партій Наталія декорувала разом із дітьми. Їм дуже подобається, тому що цукерку, коли її в шоколаді глазуруєш, потім її декоруєш ще. Можна і в вафельній крошці, і можна і в горіхах, і шоколадом по такі смужки робити, і дітям це подобається дуже. Наталія зазначає, такі цукерки зберігаються виключно в холодильнику і не більше 2 місяців. Сир для них обирає самостійно і обов'язково коштує на смак. Треба спробувати вибрати, який я хочу сир, тому що зараз дуже багато сирів, дуже багато смаків, і, можливо, якийсь більш мені сподобався, я вважаю, що більш мені підходить, якийсь менше. Під час готування дотримуються усіх стандартів. Тут і рукавички, і все на вагах. І обов'язково температурний режим. Зупинятись на досягнутому жінка не планує. Маленьке крафтове виробництво хоче вивести на більш професійний рівень та вийти на великий ринок.